Я поправилася на 10 кілограм за декілька тижнів. Генетика Юля, ти точно будеш така, як ми. Ну, якщо переді мною буде стояти вибір здоров'я чи худоба, я завжди знаю, що обрати. І Мене дуже лякає культура оземпіку. Я чуть не умерла від того, що я не капила два тижні. Я впевнена, що людство з часом прийде до того, що створить ліки для схуднення. Я не вірю, що людина, яка поправилась, я скажу це на 5 хвилин, встигла прийняти себе. Чому в мене мають стояти ці джинси, які я не важу? Я. Іла гречку і запивала кефіром цілий тиждень. Я влізла в цю суттю сіла за це шикарне західноукраїнське українське застілля, і воно просто розійшлося за. Привіт, я Наці, і на сприйняття мого тіла вплинули глянцеві журнали. Салют, я Моткачка, і я не дуже люблю бути товстою. Привіт, я Юля і я ношу розмір XL. У цьому випуску ми поговоримо про те, звідки береться мода на фігуру: що таке Оземпік і чому це ліки не для схуднення, і чому худий не дорівнює здоровий. Сьогодні наша співведуча Юлія Норіс, блогерка, мама двох ангелочків, прекрасна жінка і е, дуже красива дівчина. Сьогодні говоритимемо про товстату і худобу. Це відверте шоу «About» і е, залишайте, будь ласка, свої коменти, лайки, бо це дуже допомагає нам просувати наш контент і, е, е, і підписка це, дуже допомагає. Це, ну, це нелегко ділитись відвертими історіями, будьте нам вдячні. Ого, будьте нам, пожалуйста, вдячні. Да, блін. Мені дуже подобається слоган спонсора нашого сьогоднішнього випуску Порамор задля любові, задля кохання. Скажи поетично, так дуже я би сказала романтично. Це до речі, слоган справжньої мексиканської текіли Дон Хулю, яка була вперше виготовлена в 1942 році. З такою довгою філософією та історією вони власне закликають робити всіх, те що любиш, і любити те, що робиш. Саме так, як це роблять вони, створюючи преміальну текілу загави, яку власне самі і вирощують. І від цього Дон Хуліо смакує абсолютно по особливому. До речі, якщо ви хочете спробувати справжню мексиканську текілу, то це Дон Хуліо. Я, до речі, знаю один коктейль з текілою, і одна честь нього заснували навіть ціле свято. Вау. До речі, до наступного випуску навчиш мене його готувати. Обов'язково. Тож спонсор сьогоднішнього випуску Текіла Дон Хуліо. Полемока! І так, давайте поговоримо про ставлення до фігури. Приймаєте ви себе, не приймаєте, як воно формувалось? Я переживаю, точніше, не те, то, що переживаю. Я знаю, що вже будуть в коментарях писати, як ми можемо говорити про прийняття своєї фігури, якщо ми конвенційно привабливі жінки, але я відразу скажу маленький дисклеймер: ми живемо в такому світі, в якому жінки в незалежності від свого виду своїй фігури, розміру, розмірів, всі так чи інакше, або в той чи інший час страждали через те, як вони виглядають, які в них форми і так далі. Тільки цією весною я дійсно Дійсно, прийняла свою фігуру, прийняла її в найгіршій моїй формі, в якій я була. Я вже розказувала цю історію, але так, по верхах пройдуся. В мене стався гормональний збій, і я дуже погано виглядала, дуже погано для себе. Я поправилася на 10 кілограм за декілька тижнів. Це точно це дос, досить стресовий, величезний стрес для організму. І при цьому всьому це не тільки було там збільшення ваги, а і ще й там висипи на цілі, всяке таке. Коротше, виглядала я для себе взагалі не дуже, не дуже взагалі. І в момент, коли ти хворієш, це ми з тобою, колись пам'ятаєш, обговорювали, що коли ти хворієш, то абсолютно все рівно, як ти виглядаєш, Хочеться просто вилікуватись, хочеться просто гарно себе почувати. Тобі абсолютно все рівно, який в тебе розмір, який в тебе не знаю, там на целюліт все рівно, абсолютно на все, все все. І от я в цьому стані зрозуміла, що мій організм потребує якоїсь такої тотальної любові і прийняття від себе. Тому що якщо я от зараз не дам своєму тілу любові, то коли мені його балувати своєю відсутністю хейту від самої себе? Тому так, я в цей період вирішила, що я супер, що моє тіло неймовірне, воно зараз виносить такий просто дуже сильний стрес, воно лікує саме себе. Ну загалом, ну типу, прям старається для мене, я не можу його не любити. І якось так от в цьому всьому я прям почала ставитися краще до свого тіла, казати йому компліменти, навіть тоді, коли воно мені не подобається. І зараз я повернулася в свою вагу, звично. І я відчуваю, наскільки я. На набагато більш вдячна йому, ніж тоді, коли я була в такій же самій вазі, в такому самому вигляді, і я така, о Боже, я просто неймовірно виглядаю. Ну щоб я там рік тому назад, будучи так само виглядаючи, можливо, навіть краще, що тому, що я активніше займалася спортом, щоб я так казала, о Боже, я неймовірно виглядаю. Ну такого не було. Ну, принаймні, я собі такого не пам'ятаю. Але так, мій досвід стався таким чином, що я полюбила своє тіло в момент хвороби і. Чисто з вдячності, йому. а скажи, будь ласка, ти одужала пофіксила свої питання зі здоров'ям, і чи залишилося у тебе прийняття? Себе в будь-яких формах, чи ти повернулася до сфокусованості на фігурі зовнішнього боку? Просто ну, в моєму випадку я теж стикнулася здоров'ям, і це дійсно, ми говорили з тобою про це в Дніпрі: що типу, в момент, коли ти хоріш, ти такий, там мені взагалі байдуже. Живіть, не живіт, Типу, я просто хочу себе нормально почувати. А потім це проходить, ти себе почуваєш нормально, і такий «ммм», П'ять це складочка. Мені подобається. Ні. Я ж кажу, тому що зараз в мене таке відчуття, що я просто якась суперзірка. Я виглядаю якось супернеймирна. Хоча і ти ну, це, це пов'язуєш з тим, що ти схудла. Це звичайно. Я люблю бути в такому в такій вазі, в якій я зараз. Це там шістдесят кілограмів для мого зросту метр 70 – це ідеальна вага. Для моєї, там, структури кісток і всього іншого. Це супервага, і, і ну там моя вага в університеті в 55 кілограмів. Ну це не окей ну, якщо, наприклад, там для когось 55 кілограмів – це вже багато навіть при моєму зрості, то, ну, коротше, я не, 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 не рівняю це до кілограмів. От зараз я повернулася до своїх там 60 плюс мінус 1-2 кілограма, і це, ну, та вага, в якій мені комфортно жити. От, ти кажеш про худобу, а я мені прям комфортно його зранку позайматися. Я можу себе підняти. Ну типу, мені прям подобається цей стан, коли я можу бути настільки мобільною і легкою. От я люблю себе в цьому стані. Але знову ж таки раніше до цієї весни я не любила себе в інших станах. А зараз я точно знаю, що життя мінливе, діти, гормони, ще щось я не виключаю, що моя вага буде ходити ось так, ось так, ось так. Тому що це не стало, не стало річ, яка ніколи не буде тебе супроводжувати. Тим більше, що з віком метаболізм уповільнюється. Ну загалом, це не те, чим я хочу, що мною має керувати. Так, мені подобається бути легкою, мені в цьому комфортно, я почуваю себе так сексі, але але показує досвід моєї весни, і тоді, і тоді мені було стімок. У мене були великі груди. Що я хотіла би сказати, Катя, вислухала твою історію. Дуже круто, що ти пройшла ці трансформації. Зараз говориш про прийняття себе, але чесно, я до кінця не вірю в це. Тому що, маючи такий величезний е, історію з лишньою вагою, там в 20 років угу. і з боротьбою з цим усім, я не вірю, що людина, яка поправилась, я скажу це на 5 хвилин. Встигла прийняти себе. Це скоріше uh -huh. прийняття ситуації, ти, тому що тут історія про те, що ти прийняла себе, коли схудла. Ти була 5 хвилин більшою, ніж завжди, ніж, ну тобто 5 хвилин, це порівнюючи з усім життям. І е, тут більше ти прийняла ситуацію, яка сталася з тобою, коли вже ти схудла, і про це легко говорити. Тому що я. Багатьох дівчат знаю, які це все проходили, і проходяться десятиріччями, образно кажучи, цю історію з РХП, з лишньою вагою. І я, людина, яка 10 років була в лишній вагіті, можу сказати, що прийняти себе, коли ти схуд і повернувся, це, і говорити про це угу. легко, але по-справжньому полюбити себе в цій вазі і прийняти це дві різні речі. Я розумію, про що ти говориш. І я просто про це говорила ще в момент, коли мені було ну, я схудла. Два-три тижні тому -то назад так сталося, mm. що воно почало працювати. І це типу, з весни з березня тягнулося. а Зараз у нас кінець жовтня. Тому в цілому я би ну не я не би не хотіла би навіть для себе знецінювати цей досвід, але mm -hmm. е ні, ні в якому е я е е тут, тут тут важливо просто ще розуміти, е як ти, як ти по-чесному до цього ставишся. Ну я прям дуже багато витратила сесії з психотерапевткою на саме оцю тему свого тіла, е- нових розтяжок, нового вигляду шкіри, нових. Там рубців від е, акне, яке спричинилося гормонами і всьому іншому. І я прям щиро можу сказати, що коли я повернуся до певних якихось змін, а я точно до них повернуся там з дітьми, не знаю, можливо, з віком, можливо, з лінією, ще з чимось. Е, Ти я, я до цього буду готова. Я точно буду знати, що моє тіло так робить, не тому що воно не хоче, щоб я була негарною. Оце важливо, тому що всі мої зміни до цього, вони були супроводжувалися злістю на своє тіло. Це важливо, можливо, я ну неможливо. Я точно не хочу казати, що я буду любити себе, і плюс 50. Ну, типу, тут питання, я буду плюс 50, Тоді поговоримо. В плюс 10 мені вдалося відчувати себе там сексів ліжку, наприклад. Ну, типу, прям в, в, в цей момент. Не в момент, коли я схудла. Зараз я почуваюся ще більш класною. Ну, тобто, це приємніше, коли ти можеш бути мобільнішою, коли ти можеш. Що ти, бу... що ти маєш на увазі? Ти так багато говориш про легкість і мобільність. Типу, люди, в яких більше вага, вони менш. Мобільне, мені важче було. Окей, мені було важче. Ну, це типу, от, наприклад, я щоранку розминаюся і роблю І Я знову ж таки скажу: 10 кілограм це не так, щоб сильно багато. Я не, не могла стати на руки, так як я стою зазвичай, тому що навіть 3 кілограми зверху постався бути зверху на себе. Це важко. Ну, типу, це все, все тіло. Катюш, ми не знецінюємо твій досвід. Просто ми тут зібралися поговорити про те, як прийняти себе в цій вазі. Ми не зібралися поговорити про прийняття ситуації, що я захворів, і там чи про прийняття ситуації, що я завагі. І там поправився, бо є ситуації саме, а коли людина ситуація ти, типу, там, ну, там поправився, і тобі треба там, повернутися в форму. Угу. А є ситуація, коли ти вже пройшов величезний там, шлях, там не знаю багато років, або по прийняттю себе, у себе. Uh, у багатьох жінок ну про вагітність, да uh -huh. які там народжують. Там я була теж двадцять 23 роки, коли я народила. Ти виходиш і в тебе висить живіт, і ти справилася ти після народження. Ні, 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 вперше ну давайте повернемось да, до початку. Вперше я задумувалась про е, свою вагу в третьому класі. Тобто, я, будучи звичайною дитиною, яка в принципі не відрізнялася сильною вагою від інших дітей. В третьому класі ми стали на ваги, і моя однокласниця важила 27 кілограм, а я важила 29. І для мене це було, це було трауром. Просто. У мене батьки такої, знаєте, гарної форми. І от вони з дитинства говорили постійно, ну, генетика. Генетика Юля, ти точно будеш така, як ми. Генетика моєму брату, ти точно будеш такий, як ми. І типу, з дитинства вже я собі дивилася і думала, да, я буду важити ну, 100 кілограм, мабуть, тому що це генетика, ми нікуди. І як тільки я там в дитинстві у мене з'явився якийсь животик, вони казали: Боже, у тебе животик! З'явився, але в той же час вони казали: «доїж до кінця. І оцей дисонанс: типу, у тебе з'явився животик, але ти доїж до кінця, і в тебе генетика. Тобто, вона просто спрацьовувала ну, в дитячій, і зараз я коли аналізую, що це в дитячій психіці. Вона робила такий дисконект: тобто, у мене животик, мені не треба їсти, але мені треба доїсти цю їжу до кінця. Але в мене генетика. Але моя однокласниця важить на 2 кілограми менше. І тобто, уже там в 9 років. Я переживала. На першу пробіжку я пішла в 12. Уявіть, наскільки я була непідготовлена, що мені подруга каже, ідемо йдемо на пробіжку, а я приходжу на каблуках в 12 років. На, на на стадіон, бо кросівки можна було тільки в школу носити. І я на каблуках займалася на такі платформі. Чому, наприклад, я зараз ділюсь цією історією, розповідаю жінкам в інстаграмі, знімаю себе без не знаю там одягу і показую живіт, тому що я так знущалася над собою з десяти років. Я просиділа на скількох дієтах, і колись я прийшла до одної лікарки, до ендокринолога, і я говорю: я не знаю, вже що мені робити. Я просто Я, я хочу схуднути. Е, я просто коли згадую цей весь шлях, який був пройдений е, за 20 років, скільки було, е, я разів сиділа на дієтах, і я говорю цій лікарці, що мені робити? Можливо, в мене гормони, можливо, в мене там, не то видна залоза. і ми перевіряємо, і в мене все окей. І вона каже: Ти знаєш, е, у нашого організму є пам'ять це приблизно 5 років. Коли ти набираєш свою максимальну вагу, він думає. Що це його домік, це його сховище, йому комфортно. І коли ти різко скидаєш 10-20, бо я все життя скидала 10-20, 20 набирала, 30, скидала, 10 набирала. І коли ти скидаєш свої 20 кілограм, твій організм в стресі хоче повернутися назад в ту вагу, в якій він був, щоб знову бути, типу, в безпеці. Тому що він знає, що так, там все тепленько, добренько, і він накопичує. Тобто все, б ти не з'їв, він накопичує. І оцими розгонами я просто я розігнала свій організм, а оці 5 років, уявіть собі, 5 років, наприклад, там обмежень. Чи можу я можу місяць не їсти? Може, два. Тому що я знаю, що таке сидіти на дієті, сидіти. Ви знаєте, моя улюблена була, боже мій, дієта магі. Я на неї сіла вперше, в 9 класі. Це, коротше, 30 днів Ми ти їси... Ми рекламуємо ці дієти. 30 днів ти їси яйця. На 30-й ти починаєш кукарікати, просто як курка вже олія. Ти вже просто коли на них дивишся. Чуєш, Юль, але я бачила твої фотки. Мені здається, що ну, ти завжди дуже худа була. Ви знаєте, вперше я поправилась у 9 класі. Я прийшла… — Поправилась, це що? На 3 Це важить, це я важила, наприклад, 40, а стала 60. Я приходжу на випускний в 9 класі, а мене нарядили просто батьки. Вони старалися реально скрити цю красоту. У мене така пачка, я зробила, я фотку скину. Я на е, знаєте вінітки з 9 класу, наче вчителька. У мене такі тут білі пасма. Тут такі, коротше, у мене вже такі гру. Ну, це було це було жахливо. Але на 11 клас я приходжу вже 45 на випускний. Це була перша дієта, я сіла на неї і схудла за місяць там на 15 кілограм. Стандарти красивий багливі. Об'єми прибери. Гей, hey, але ж не у всіх місцях. Губи збільш, ніс менш, макіяжу додай. Ні, але це вже занадто. Ми ж все таки за натуральність. Волосся об'ємо додай, сивину прибери, натурально пофарбуй, укладку зроби, а краще обирай себе. І догляд за своєю унікальною красою з About і серію картинових засобів догляду за волоссям. Шампунем, який делікатно очищує і наповнює коктейлем активних компонентів. Маскою, яка укріплює волосся, розгладжує і попереджає появу посічених кінчиків, спреєм, який розгладжує, полегшує розчісування та додає шовковистості. І олійкою, яка робить волосся м'яким, слухняним і блискучим. About Hair – щоб дбати про свою неповторність. Скажи батьки, не, нічого не казала тобі з приводу того, що ти так знущаєшся над своїм тілом. Ні, ти знаєш, і я от зараз згадую, уявіть собі, в цьому році я приїхала до своїх батьків, вийшла в купальник, оці цей Іксель, до них в двір. Тобто, у нас такий відкритий забор, там всі сусіди. А в принципі, цьому вони реально закомплексовані. Тому що тато вже біг з простиньою, боже, сусіди побачить, що ти вийшла. І я згадала. Що в дитинстві, коли я була, наприклад, там, в 9 класі чи в 10, вони могли сказати, ой, там, не загорай в дворі, а то побачить, що ти поправилась. Блин, тобто, дитина, жахливо. яка б там, типу, поправилась. і я собою так пишаюся, що пройшло 20 років, я вийшла в цьому купальнику, достала всі крема, намазалась ось так. Сережка, сусід, дивився через забор. а я закинула ножки і просто приймала сонячні ванни. І розуміла, що я хочу, щоб моя дитина ніколи не переживала про те, що подумає сусід про її вагу. І, звичайно, ці проблеми вони були з дитинства. Звичайно, всі ці дієти, вони ну, в якийсь момент, чому зараз от це прийняття настало. Це не просто, бо я сама так захотіла, і я така свідома взяла і полюбила себе з усім целюлітом, з усіма лишніми кілограмами і з усім цим. Е, почалась війна, і я розумію, що я. 20, да, ну ладно, не 20. Я от поправилась після вагітності. Да, сильно я жила в таких обставинах, що ми жили не окремо з батьками. Мені це все складно давалось. Я була амбітна, а доводилось там доглядати за бабусею, да там допомагати там, готувати багато на всю сім'ю. І в цих умовах я просто заїдала. Я не буду брехати, що в мене там були якісь проблеми з здоров'ям. Я реально нажерла оці кілограми. І стала після вагітності, замість того, щоб скинути ці 20, я залишилася просто в цій вазі. І я скинула їх. Потім почався ковід. У мене новий стрес. Тобто я вийшла в форму, вже в мене там залишалось 3 кілограмчика лишніх. Починається ковід, і я знов заїдаю стрес. І оце по колу. І коли почалася війна, я подивилася на себе в зеркало і думаю, ця людина. Нормально не жила, от я реально я зараз заплачу, тому що мені наскільки це без шкода, що я скільки часу витратила на мені. Просто шкода, що ця людина ніколи не дивилась на себе в зеркало і не насолоджувалася собою. Ну, невже я не заслужила? От просто не сидіти на дієтах? Невже я от зі своєю харизмою, зі своїм класним характером, не можу просто класно почувати себе в одязі? Чому я повинна думати, що ця дівчина, яка важить 40 кілограмів і так красиво фоткається, гарна в купальнику, а я не можу сфоткатись в купальнику, бо боюсь, що хтось подумає? І коли почалась війна, я подумала, я можу померти завтра? А я ще не любила себе, а мені вже там, не знаю, 30 років майже. І, і мені до сліз просто. Я зараз про це говорю, і мені так шкода, цю дівчинку в 3 класі, мені шкода, її в дев'ятому, мені шкода себе після народження дитини, що, що я просто себе мучила. І, і коли мені знаєте, пишуть там підписники: типу, о Боже, куди дивляться її друзі? Вони не можуть їй сказати, що вона товста. Я, я розумію, вони не були в моєму взутті і вони не знають, що я пройшла цей шлях. По прийняттю до себе і любові через оцей весь досвід, і я хочу показати жінкам, я можу бути веселою, класною, стильною. І мені не треба зараз себе мучити. Можливо, колись настане момент, що да, оце через прийняття і любов до себе, і я буду важити там, не знаю, 60 кілограм. Але зараз я ношу розмір іксель. Я люблю себе. І важливо в цій, в цій історії те, мені здається, хто поруч з тобою. Це мій чоловік, який каже завжди, ти виглядиш на мільйон. — Юля. — Боже, такий довгий був монолог. Вибачить гарно. Неймовірний монолог. Я впевнена, що він відгукнеться багато кому. У тебе є донька. Так. Скажи, будь ласка, чи помічаєш ти, що вона заганяється і там якось оцінює себе і своє тіло? І... Скільки років? Їй вісім. Їй вісім. Типу, чи говориш ти з нею? Ви знаєте, На я тіле. так пишаюся тим, що коли ми їмо за столом, вона не доїдає. У неї буде шматок торта лежати. І для мене це кожен раз гордість. Вона з'їдає просто. Ти пишаєшся собою, що ти не змушуєш? Я неї, пишаюсь що з тим, буде, що вона зупиняється, і я не змушую. І вона знає цю норму. Нема в що вона має з'їсти цей шматок торта, бо це торт, який там треба з'їсти. Бо сьогодні є, а завтра може не так, бути. Вона з'їла і каже завжди, все, я не хочу. Вона там поїла, вона не заганяється. Я постійно повторюю її. Яка мама красива, ти бачиш, Боже, мама і в такому наряді гарна, і в такому. І вона завжди каже: Мама, ти така гарна. Я говорю, тому що люди, вони незалежно від їхніх об'ємів, вони гарні всередини. І вона це знає. І я їй завжди кажу: Меланія, ти гарна? Вона каже, я найгарніша в світі. Тобто я їй прививаю цю любов кожного дня. Я їй повторюю, що вона найгарніша. І як вона, як би вона не виглядала скаре чи нескаре, чи, чи в одязі, не знаю, там. В дорогому, чи в дешевому, чи в злишньої вагою, я завжди повторюю, що вона для мене найгарніша і для себе теж. Тому я вважаю, що зараз я зробила все можливе для того, щоб в майбутньому вона себе сприймала і себе, і оточуючи, головне, що вона не помічає, наприклад, я її вчу, що всі люди класні. У неї нема такого, що. Йде там хтось з лишньою вагою, чи там дитина якась там в класі, і щоб вона мені сказала, що з тої дитиною щось не так. Для неї всі рівні і всі красиві. Блін, ну е... хочу вірити, так, хочу щоб так і було. Зроби діти вони дуже часто фільтрують, що можна казати батькам, а що не можна. І нещодавно Марк сказав такий: А, оцей товстий, і я така. Mm -hmm. і він такий ой, ой, ні, ну просто більший за інших дітей. Mm -hmm. І ну, якби, типу, нам здається, що ми виховуємо дуже толерантних дітей, але вони потрапляють в оточення і звідкись розуміють, що це гарно, а оцей вже е, пампух. <гум> да. це, ми, ми від цього нікуди не втечемо. І, можливо, вона переді мною грає роль, але е, я маю на увазі, що своїм прикладом. Я намагаюся, вона не бачить мене в дієтах заплакано через фігуру. Тобто, я сподіваюся, що я не травмую її тим, що говорю, наприклад, що я там товста, чи я не така, а навпаки, показую її своїм прикладом. Бо коли я почала приймати, вона була ще досить маленька, і вона за цей час ще не запам'ятала мене в оцих станах, коли я намагаюсь повернути 50 кілограм. Да? Тобто і там страждати, що я там виглядаю ніяк на весільних фотках. І... Тому я сподіваюся, що у нас з нею складеться все, і вона буде розуміти, що вона гарна, будь-яких. Мені ніколи батьки не говорили, що ти дуже гарна або ти не гарна, ніколи не давали оцінок е, моєї фігурі, але на фоні я завжди бачила, як мама говорила: треба зробити розгрузочний день. Ага. І я така: от, от прикольно, ну це якась класна штука, напевно. І, і вони всі говорили, що це для здоров'я класно. І для фігури класна. І переписували одна в одної дієти, мама з подружками. І, звісно, це передалось. І дуже класно, що ти зараз при Мелані уникаєш цієї теми і не надаєш значення такого свого тіла своєму тілу, а і навпаки, зосереджуєш увагу на тому, що ти прекрасна от така. Це дуже кльово, тому що ми можемо травмувати своїх дітей і навішати їм ярликів. Навіть просто, наприклад, думаю, от мій тато він завжди мені казав, з самого дитинства, він казав, я не можу сказати, що в дитинстві була прям суперкрасотка. і Він казав, а обличчя в тебе суперкрасиве. І він це повторював кожного дня. От кожного. Я заходила там в дім, і він казав, а, я втрачаю свідомість. І на тому, на чому батьки концентрувалися і казали, що в мене гарне, я так і вважаю до сих пір. На тому, де робили якісь типу, там зауваження, да, наприклад, і там е, е, якісь недоліки, на тому я концентрую зараз. Тому я щиро вважаю, що ми, як батьки, зараз у них тоді було недостатньо інформації, скоріш за все, все одно вони виховували як вміли. В них не було інтернетів, не було психологів, да, не було якоїсь літератури такої в доступі, як у нас. Ми вже знаємо і навчилися там на якихось помилках. Я просто своїх батьків люблю, я їм вдячна за все. Вони в будь-якому випадку, як головні фанати, подивляться цей випуск. І е, те, що, можливо, вони просто тоді не знали, як правильно хотіли мені добра сказати, там тут схудне, тут там, може не хоч в купальнику, це спровокувало комплекси в мені, тому mm -hmm. я просто хочу попросити батьків. Фокусуйтесь на гарному ваших дітей, говоріть, які вони прекрасні, що в них чудові фігури, у них гарні обличчя, і вони потім будуть так і вважати в дорослому віці. А що хочу я сказати? Вже, мабуть, в багатьох випадках зазначала, що тема фігури для мене була завжди важливою. Я пам'ятаю, ми жили в гуртожитку разом. Я, наша режисерка монтажу Юля, ми жили всі разом, і це завжди була там гонка і змагання: хто худіший, хто товстіший, чи ми зможемо ми шерити одяг. І я пам'ятаю, наша Друга Діана дуже сильно схудла, і в неї була дуже красива чорна сукня, така, зараз замком oh. на спині це просто було неймовірно. Little black і всі намагались влізти в нього, а воно було ікс, бо Діана нічого не їла і не притомнила, і ми її відводили. І я пам'ятаю, мене запросила моя сестра двоюрідна бути дружкою в неї на весіллі. Я така. Треба влізти в діянки на сукню. І я їла гречку і запивала кефіром цілий тиждень. Я влізла в цю сукню, приїхала на весілля, сіла за це шикарне західноукраїнське застілля, і воно просто розійшлося розійшлось. І я така, блін. Ну в університеті у мене не було ніколи фігури моєї мрії. А типу я пам'ятаю оці щічки, бока. Ну це вже потім я дуже с мене сходу. просто я дуже здивувалась, бо я пам'ятаю оці просто От тут такі кістки. Тут кістки, і ти вже просто леді деш. Так, да, був і такий період. Е, до речі, мене дуже шеймили е, за тіло, саме момент моєї найбільшої худоби, аніж коли я була така, щекаста. каста. Е, тоді було десь 63 кілограма, і ну, я така, хотілась би схуднути, дуже хотілося би схуднути, прям капець хотілося би схуднути, але я не можу сказати, що я себе прям почувала жахливо. Я пам'ятаю себе там 65, що мені було незвично і неорганічно для мене, і як я себе тоді почувала, то порівнюючи оці два стани, коли ти не здоровий і коли ти просто набрав зайві кілограми, це небо і земля, це взагалі не порівняти. Ну якщо переді мною буде стояти вибір там. Здоров'я чи худоба, я завжди знаю, що обрати. І мене дуже лякає культура оземпіку. Мене дуже лякає, що люди так легко і безвідповідально до цього ставляться. Я летіла в Нью-Йорк і в літаку дивилась нову серію South Парк якраз про оземпік. І думаю, блін. Це вже так це проблема наскільки близько, що люди, незважаючи на те, що цей препарат недосліджений і поки немає даних, як себе організм поведе, якщо ти здоровий, а не маючи цукрового діабету або ожиріння, вони все одно прибігають до таких методів. І я розмовляла з дівчиною, яка каже: Ну, я відправилась на 10 кілограмів, і я мрію, щоб мені приписали оземпік. Типу це прям мій вихід. Я ходила в спортзал, я... Сиділа на дієтах, я контролювала своє харчування, воно нічого не працює, і це прямо мені заважає жити. І я їй кажу: але ти ж не знаєш, як це повпливає на твоє тіло і твій організм. Ти готова до того, що буде якийсь збій, що ну, в тебе будуть виникнути якісь проблеми інші зі здоров'ям? Тому окей, ти пофіксиш свою вагу, але в тебе можуть бути дуже багато траблів. І вона каже, але так багато моделей із рок юзають Озимпік, і все ок. І я хочу звернутися до людей, які користуються таким аргументом з людьми. Оці з Голлівуду зірки, яких ви бачите в журналах, і які дійсно можуть вдаватись до Озимпіку, з ними працює ще імунолог, людина, яка фіксить гормони, терапевти. Вони завжди під контролем великих спеціалістів. Якщо у вас є можливість така, ви дійсно будете під наглядом спеціалістів. Окей, можливо, варто спробувати, але ну це мене дуже дуже Сильно лякає, я вважаю, що це препарат, і за яким призначенням він і є. За яким за цим призначенням він має і використовуватися. Примітка оземпік це препарат, який був створений спеціально для лікування людей. Які хворіють цукровим діабетом і які мають оживіння через те, що він викликав великий попит серед людей, які просто хочуть схуднути на 5-10 кілограмів, люди, які дійсно його потребують за станом здоров'я, не можуть його придбати, тому що він в дефіциті. Він буде в дефіциті аж до 2025 року через свою популярність. Тобто, розумієте, да? є люди, які дійсно потребують ліків, а є дівчата і хлопці, які просто хочуть схуднути на 5-10 кілограмів. Це mm -hmm. це дуже несправедливо. Я просто взагалі проти різних пігулок, які там допоможуть тобі за п'ять хвилин схуднути, але я знаю, у якому вічі може бути людина, що вона може переживати, і тому, в принципі, я не засуджую, коли людина, у якої є, ну не знаю, там реально велика лишня вага, приходить до цього методу. Тому що я, по-перше, знаю, наскільки це може бути психічно, уже ти можеш бути на грані. По-друге, наскільки ця уже лишня вага впливає на твої інші органи і. Де шукати цю рівновагу? Чи Оземпік тобі навряди, чи можливо вже цей стан, в якому ти знаходишся Бля, буде більше, чи... більше, більш пагублі. Я, я, я з тобою погоджуюся в, в, в тезі, яку ти сказала, про те, що е, ти не засуджуєш, тому що можуть бути різні історії. Коротше, засудження це взагалі не дуже тема. Але я вважаю, що ми мусимо просто більше пробити просвіти на тему, на тему там бодіпозитиву, на тему прийняття себе, на тему, що таке ліки, різні ліки, що таке Оземпік, і для чого він загалом потрібен, і, і всякі такі. Різ... Речі. Далі людина приймає рішення самостійно, що робити їй зі своїм тілом. Важливо, щоб це просто рівень просвіти в цій темі був настільки великий, щоб він був трішки більший, ніж рівень інформації про те, що худоба це вау, прикольно і класно. І вона могла робити вибір свій. Так, щоб людина могла робити, звісно, вибір. Тому що ну, зрештою, теж там хтось палить сигарети. Це здорово для, для організму. Звісно, ні, не здорово. Чи засуджують наразі людей, які палять? Ну Сумнівно, не засуджує справа в тому, що ми не знаємо, як Оземпік шкодить людям, які без діагнозу цікав. звісно. Я да. я, я, я про те, кажу, якби, має типу, бути вже, Є вже дослідження, і ми розуміємо, як сигарети шкодять, тому я би просто не порівнювала. Тут важливо Наті, просто, щоб ми розуміли, що о, зас... якщо навіть якщо ти вдаєшся до засудження, то воно немає таке, типу ой, ти е, е, тупа дівчинка або тупий хлопчик, е, вирішив собі на колоці. Вообще, що ти робиш? Тут має бути інформація про те, що воу, Друзі, нам треба всім зупинитися. Це ви від цього можете померти. Але ваше життя ну, загалом, просто щоб це не виглядало так, ніби тут ми шаємо себе за те, що ми товсті, тут ми шаємо інших людей за те, що вони знаходять якийсь для себе вибір. Тут ми шаємо. Ну, коротше, оцей, оцей круг хейту навколо чужого тіла і свого тіла, хочеться його просто зупинити. Ну, я просто хочу сказати, що ми маємо. Підійти логічного завершення, що ми за те, щоб люди, які набрали 5-10 кілограм, вони не повинні е, йти на такі е, радикальні е, межі, і це як Оземпік, але. Якщо людині це потрібно, і це виписав лікар. Хоча я чула історії про лікаря в Києві, який є, виписує його просто всім, хто приходить і каже, я і хочу те, чула, Цей препарат і, і цей рецепт, то ми не про таких лікарів говоримо. Ми говоримо про тих, які справді хочуть допомогти, і у людини справді є лишня вага в розмірі, там не знаю, 30, 40, 50, 60, 100 кілограм, і от їй справді це допоможе. Тоді так, але це ми виправдовуємо. Прийняття цього препарату. У варіанті, якщо це 5-10 кілограм, 15, то ми це не виправдовуємо. І навіть я, маючи лишніх 30 кілограм, не, не звернулася би до нього. Блін, я дуже рекомендую подивитись всім серію Південний Парк про Оземпік і як вони круто. Наскільки мені дозволяє мій рівень англійської зрозуміти повністю цю серію, як вони класно порівняли е, цей препарат з е, наркотиками? І вони показують там, як дорослі типу, абсолютно помішались, і в масках вириваються в аптеку, типу, щоб захопити останні оземпіки, бо їм капець він потрібен. І Вибачте. дуже актуальний жарт. В тебе що, є діти? У мене була історія, я жила з одної дівчини. Сподіваюся, вона не подивиться цей випуск, бо вона відразу себе впізнає. Я жила з однією дівчиною. Тоді у мене, в принципі, проблем не було з прийняттям себе. Мені здавалося, що я прикольно виглядаю. Я могла і пиво випити вечором після пар, наприклад, прийти додому. І биточки мама мені могла скласти, такий судочок гарний. І в мене завжди було що з'їсти після пар. І, от, коротше, я перший дзвіночок я приходжу додому. На стипендію багато ти не походиш в кафе. Звичайно, я чекаю, щоб з'їсти вже цього биточка. Дома я стомлена після пар, хочу цього биточка. Відкриваю свій холодильник. А мої биточки без кляра. Тобто був биточок в клярі. Кляра нема. Я кажу їй, де кляр? А вона каже: який кляр? Вони такі були. Я сижу, блін, грошей нема купити обід. Їсти е, биточок без кляра не хочеться, бо я уявляю, як вона взяла кожен биточок в руки зубами, обдерла кляр і з'їла його. Блин. І, типу, вона, от ми скільки жили разом. Вона взагалі нічого не їла. Я не бачила, щоб вона щось їла. Я не знаю, що вона їла. Твій кляк довідає. Кля... Коротше, кляра нема. І так продовжувалось реально півроку. Я привезу биточки, іншого холодильника нема. Кляра нема. Я вже навіть перестала питати. Ну, знаєш типу, Я там «Де Кляр?» — І вона завжди мені каже: типу, наче я сумасшедша, ти з'їла? Я думаю, як? Я що, його така як бобер з обгризла. Ну, а потім вже дійшло до того, що вона каже мені: йде в магазин, вона каже: А можеш цукерок купити? Ну, п'ять штук хоча б. Я думаю, ну ладно, вже куплю цукерок, може в неї грошей нема. І ми оце йдемо, вона, а можеш? Розпечатати, з'їсти і дати мені фантик. І ми йдемо по вулиці, я пам'ятаю, і вона нюхає його так просто, як наркоман, вона йде з цим фантиком. А я взагалі не відбиваю, мені там років 18. Я, я не розумію, що це анорексія, не анорексія в неї. Що? Я просто розумію, що це дуже дивно, і допомогти я ж не можу їй напряму сказати. Тоді якось це було вже тоді я дуже толерантно була. Йду, жмякаю свою цукерку. Дуже і... так. І... і дивлюсь на цей фантік, і розумію, що вона зараз попросить мене вже друге з'їсти, бо вона вже почти винюхала його. Ну, не знаю, може, вона його на потім собі. Але ну, це зараз смішно, я розповідаю, але ну, це взагалі не смішна історія. Я розумію, що це проблема в голові. Вона не бачить, що вона настільки вже худа, насправді, як деякі люди не бачать, що вони вже сильно товсті. наприклад. Да? От Я дивлюся на себе в зеркало. Мені каже, то я норм виглядаю. Та ти норм, я, ти я норм виглядаю, але мої підписники кажуть, куди дивляться ваші друзі і чого вони вам не кажуть правду, що ви вже е я... реально розкабаніли. Важливо, я би хотіла ще трошки повернутися до, до початку, коли ми з тобою е, ти сказала про, про прийняття про це, що це прийняття не тіла, а ситуації. І ти сказала прикольну річ про щічки свої і про худобу. Насправді, суспільство ніколи не шемить нормальне тіло звичайно. Ну, типу, воно тільки показує, яким має бути умовний ідеал. Типу, ось це ідеал, і якщо ти не ідеал, то ти вже якийсь не такий. Ну тобто там показують картинки, глянцеві журнали, інстаграм. І все інше. Ну, Конвенційно, звичайно, нормальна дівчина, умовно. Там я ну мені ніхто не буде казати, що я товста, якась це ну, внутрішній диви. шеймінг, мій. Тобто, це тільки я є е, людиною, яка приходить і каже собі, я товста. Це до моменту, поки ти не по, наприклад, ти поправилася на свій 10 кілограм, роздяглася, сфоткалася, сидячи з складками і з целюлітом, сфоткаєш цю фотку, ти кажеш, суспільство не шеймить, скидаєш в інтернет. І суспільство шеймить. Е, так, я просто до чого хочу сказати: суспільство тебе за просто за твоє існування. Тут ж питання того, що для хейту не потрібно приводу. Да. Хочеться, щоб цей наратив, який і, і, і ми тут частково зараз занесли його сюди, що е, що таке товсті, що таке худі люди? Ми ж не, не говоримо, є, є якесь у вас визначення, що таке то худа людина. Що таке Ні, визначення Немає що таке є... товста людина? Кілограми? Я... я думаю. Знаєш, товста це взагалі якось ну чесно, некоректно. От навіть називати їх так людей, да? я вважаю там людина, в якої є лишня вага. Бо ми зараз там копеемо. Але, оперуємо. але Цими що таке? Словами, лишня вага? Це це, ну, це якось, знаєш, мені би було неприємно це дивитися, якщо я знаю, що я реально там маю лишню вагу. І дівчата, які зібралися і важать по 50 60 кілограмів, розсуждають про реально худих хто встиг. Але це знецінення. Я, би так не я хотіла. про себе навіть говорю. Ми тут зібралися, тобто всі, і я не виключення. І Називай там когось товстими. В плані, що якось, от що таке товста людина? Це дуже важливо. Просто що... що... товста людина. Я да. тобі розповідаю. Ти приходиш у лікарню, здаєш аналізи, угу. приходиш, кажуть тобі, скажи свій зріст, скажи свою Добре. вагу. Медичний, у тебе медичний. індекс маси тіла великий. У тебе ожиріння першої степені, у тебе ожиріння другої степені, у тебе ожиріння третьої да, степені. Це не здається. Це все медична ну, типу і якої є діагноз ожиріння. Мені здається, Все, у мене є лишня вага. Тобто я, наприклад, приходжу в лікарню, кажу, мені кажуть, все, в тебе ожиріння. Добре, розібралися з цим. Тоді просто дуже важливо, я до чого це хотіла сказати, що дуже важливо, щоб ми не сміялися з людей, які вважають себе товстими, не будучи з першим чи другим чи п'ятим чи десятим ступенем ожиріння, тому що це велика проблема кожна дівчина через там виховання, через школу, через булінг в школі, через там булінг внутрішній самостійний, через несприйняття себе як людини, і коли ти не маєш інструментів, щоб зрозуміти, що мені не подобається, там не знаю. В мені особисто, там, в підлітковому віці ми стикаємося з різними кризами ідентичності. І найлегше до чого ти можеш доторкнутися, це зовнішній вигляд, зовнішній вигляд власного тіла і так далі. І коли дуже часто оцей внутрішній шемінг, який, типу, ти ходиш перед зеркалом, кажеш, я товста. Це те, що відбувалося у тебе, у мене, у всіх у нас, коли ти дійсно не товстий, а ти себе шемін. Дуже класно тебе. Просто ти що завела, важливо, мене. щоб ми це не знецінювали, тому що так. дуже багато глядачок за екраном цього телевізора. Своїх там айфонів, які вони зараз дивляться, вони не є так товстими за медичними показами. Да. Вони звичайні дівчата, які нормально It's виглядають. Definitely. Але вони вважають, що вони товсті. Так само, як я вважала, що я товста, виходячи шість разів в спортзал на тиждень і, і будучи мегафітоняшкою, яка важила 55 кілограмів. Нагадаю, що для мене це занадто мало, тому що в мене важкі кістки і е, в той момент ще й були важкі м'язи. Це занадто мало. І, і я все одно вважала себе товстою. І я би щоб ми не, не казали, що це не, не має значення, бо ти дійсно не товста, бо ти, Я ти з не товста, згодна. знаєш, то значить закрити не говори про це. Але насправді. Саме про це і якби і, і мова, тому що досить легко признати, що ти якийсь, якщо ти дійсно є таким. Uh -huh. Ну тобто я блондинка, мені легко приймати, що я блондинка. Але коли ти дійсно не такий, але все рівно так думаєш, то дуже часто всі такі, та блядь, закрий рота, що ти там товста? Ось ти, пожалуйста, приймай себе. Іди приймай, іди, іди, прочитай книжку. Вообще. А я, я буду це згадувати. А я би хотіла. коли я буду казати, що я товста. Uh -huh. І ти будеш казати, на це, блін, ти замахала, ти псуєш мені вообще я, я хотіла Сказати, я би це хотіла це сказати да, з приводу цього, тому що е, до того моменту. Коли я була запаяна на тому, щоб схуднути, uh -huh. і я просто не могла ні про що думати і, і жити, я тільки блін зривалася, худала і поправлялась. І коли ми в чатику з дівчатами, да, тобто я розумію, що я та товста подружка да, в чатику худих дівчат, і вони мені скидали. Дівчата які важать по 50 кілограм, наті є в тому чатику, і вони мені скидають. О, я бігаю, займаюся, мені треба схуднути, бо я така товста. І вони тако натягують цю кожу з живота мені фотки і скидають, що в них там складочка. І тоді. Я абсолютно це не приймала. Я їм казала, ви ну, взагалі совість маєте? Скидайте це мені, ви там засушені худі. І тільки в момент прийняття себе, коли я зрозуміла, що все, зараз я розумію їх. Вони мені скидають, що їм треба схуднуть, і я. Підтримую їх і кажу там Супер блін, молодець, хвалюю, що пішли там на пробіжку. Типу там. Тобто реально веду діалог про це і не знецінюю. Угу. Тобто, тому що коли я була реально попаяна на цьому, а... я не могла сприймати, що як це худі можуть, типу, там хотіче бути худішими. А зараз я розумію, що кожна людина прагне до ідеалу. да, Вони можуть хотіти бути там іншими стройнішими, їм недостатньо. Це окей, типу, і все. Скажіть, а ми ж однаково розуміємо, що прийняття себе це не остаточна точка нашого, нашого існування в цьому тілі. Ну, умовно кажу, я про що хочу сказати. Ти приймаєш себе. Чи хотіла б ти схуднути, наприклад? Зараз я не хотіла би схуднути. Тобі окей. Okay. Тому що, чому, Я поясню свою позицію, чому я би не хотіла схуднути? Тому що у мене за плечима цей жахливий досвід, катування себе і знущання. І зараз я живу в цьому тілі. А Якщо шляхом не катування не знищання, я думаю, твій мозок не знає, як можна по іншому. Дивися, зараз моє тіло для нього це буде стрес в будь-якому випадку. Тобто, якщо зараз почати дефіцит калорій, коротше, там кабебежу цей кабд Заплуталась, короче. Ви думаєте, я в цьому фетсікреті це короче така програма? Я ж вираховувала постійно калорії, просто безкінечно. щоб не зністи лишніх ми, можна калорій, просто, ну, щоб коротше без. Корочі, цього. без... Це дуже просто говорити людині. Яка я не кажу не тобі досить. Можна я не кажу, просто ти, я не кажу тобі. Я кажу, знає, що знає, як є, мені підписники я кажу, ти що не можеш просто піти в зал? Чекай, ні, ти я... не можеш я... просто схуднути. Юль, ну, я не кажу дивно. тобі, що ти можеш просто схуднути. Я кажу, що є способи схуднення здорові до Є абсолютно. способи. Супер Звісно. здорове харчування. Я їм перерахую. І це не факт, що воно тобі потрібно. Здорове це теж важливо. харчування, е, дефіцит калорій, обов'язково е, якась фізична навантаженість. Я все це знаю. Але коли ти. Пройшов оце все пекло. Зараз для мене це починати знову. Ще би дуже сильно хотілося поговорити про е, це розтяжки і всяку таку штуку. Досить недавно для себе в розрізі всього мого життя. Як ти казала 5 хвилин з усього свого життя, тільки знаю, що ми сьогодні, короче, один одного я поняла, тако. Підтролили трохи. Так, так, так. Загалом, це вже був «About» запущений. ми… Що знімали щось там, обговорювали, якийсь там бодіпозитив, ще що, ще щось. І я дізнаюся, що целюліт, значить, це вторинна статева ознака жінки, як у чоловіка. І я розстроїлась. І я така: в смислі? Все найгірше нам. Та ні, ну чого? Ну це кадик хочеш. Це, типу, просто, ну. Ну, Я не знаю, якщо чесно. Ні, все таки целюліт. І ну що, і якщо він в тебе є, і в якомусь там в тому чи іншому вигляді, це перше для мене усвідомлення було. Потім друге усвідомлення, що якщо він є і тебе там з'являється, то ти повністю його позбутися не можеш. Це друге для мене було усвідомлення. Третє усвідомлення, яке я, я ще просто, я коли це дізналася, зробила так, ви шуврікалитись, чи що, що яке б тіло у жінки не було повне чи худе, це не залежить від від того, чи буде там цю чи ні. У дуже там худих дівчат є теж цю я така, навіть у діток маленьких. Навіть у діток маленьких є. Ну, тобто, я я ось так мене це все підгрузило. Я знаєте, що розстроїлася? Що я прям розстраивалась весь цей час з приводу селіту, а можна було не розстраиватися, поняли? Я, мене Я це... Тому що маркетинг. А як вони будуть продавати масажі, ці всі скраби, ці всі історії, ти, крема? Ти, ти, ти точно можеш старатися робити там, не знаю, ми ж мажемо кремом своє тіло, просто для того, аби воно було шкіра м'якенька, там, не суха, не лущилась. Робимо, робимо супер. Можна робити так само якісь масажі для того, аби там так чи інше виглядати, але точно, щоб. Це ставало якимось суперзагоном. Я зараз входити у війну з целюлітом. Блін, у нас тут Росія поруч, ми з целюлітом боремось. ну загалом. І я щось останнім часом, тим більше, це я, я коли ще поправилася, така блін, целлюліт, Ну є він і що з ним робити? Загалом з вами все окей, якщо у вас є целлюліт. От що, що я хотіла сказати далі. Розтяжки. А я би хотіла сказати про целюліт, що коли ти поправляєшся на 30 кілограм, насправді чи на 40, чи на 20, не знаю. Якщо до цього ти був заточений на те, щоб був. Боже, мене целюліт, Боже, як мені там вийти в купальнику, то вже в момент, коли ти плюс 30, ти вже про целюліт не думаєш. Бо в тебе вже набагато більші проблеми, ніж просто целюліт. Ти вже його просто не бачиш. В принципі, ну, за своїм животом, мабуть, да? Е, ну, Це жарт, звичайно, е, і самоіронія, але сам факт, що ти вже починаєш там на чомусь іншому фокусуватись. І добре, що зараз я, наприклад, вільна від взагалі оцих всіх стереотипів. І е, що целюліт, що живіт, все це супер, дівчата. Головне в рамках розумного, щоб це не впливало на ваше здоров'я, тому що якщо є відчуття, я про прийняття себе до моменту, поки у вас непогані аналізи, поки лікар вам не каже, що треба щось робити, поки ви непогано себе відчуваєте. Тобто, то має бути розумна межа того, що я приймаю себе. У мене є лишня вага, я там красива, гарна, і того, що я приймаю себе, але у мене я вже розвалююся, і і коротше, в мене погані аналізи. Тому треба слідкувати за своїм здоров'ям в першу чергу і любити себе. розтяжки. Е, Розтяжки, ну я коли завагітнила, я звісно купувала всі найдорожчі крема. Там мені колишній чоловік привозив з різних країн. Я там вичитувала які найкращі, а потім зрозуміла, що це все фігня. Шкіру це треба зворо... зволожувати, звісно. Але е, типу боятись так сильно розтяжок не варто, бо якщо вони генетично мають є в твоя в твоєї шкіри схильність до них, то вони будуть. Або ні, не будуть. І є багато жінок, які не мазалися цими кокосовими маслами. і у них немає жодної розтяжки. А є навпаки, От я мазалася, в мене все одно були. Але типу, їх не так сильно демонізують в суспільстві, на відміну від е, целюліту. І, типу, ніхто не каже, о Боже, фу розтяжки. Мені зараз, здається, навпаки ставляться. Тренд, да, тому що це навіть я бачу, багато блогерів прям фоткають свої розтяжки. Типу, і це прям вау. І це типу, тіпа, такі. всі пишуть, як красиве, да. яке красиве тіло. Прикольно. Ну так, да. от мені, коли я першу доньку народила, я дуже мазалася всіма кримами. Я просто вже на сьомому-дев'ятому місяці я була вся змазана цим кокосовим маслом, всякими там засобами спеціальними. Це нічого не допомогло, тому що моя мама повністю репнула, і повністю я, по суті, це коротше, у тебе ген... Ну, я, я сприйняла цю вже історію генетично, тому що всі груди з боків і. І в моїх родичів, тобто навіть у чоловіків родичів, по мамині лінії є розтяжки. Тобто, ну зазвичай у чоловіків, мені здається, якось рідше ця історія, але прям сильне. І зараз покійно до цього ставлюсь, особливо вже після народження другої доньки, коли вже з'явилися нові розтяжки, то нормально. Гостя сьогоднішнього випуску у нас буде Іра Симчич, ютуберка, волонтерка, блогерка. Господи, скільки ти роботи робиш в інтернеті. І, Іра, хочеться почути твою власну історію. В який момент для тебе фігура стала важливою. Можливо, це історія тягнеться з дитинства. Коли ти почала думати про те, як ти виглядаєш? Ну, загалом, перші твої кроки в негативному ставленні. Я думаю, що я купив... Хочеться зараз заспівати такого, знаєте народного артиста і заспівати скільки себе пам'ятаю. Тому що я дуже смутно взагалі пам'ятаю своє дитинство. І я пам'ятаю його десь 10 І з 10 років. Я вже з десяти років пам'ятаю, як в мене був пунктик про те, що я за великого розміру. Хоча я була класичною дитиною. У мене були щочки, могло бути пузико. Але я була класичною дитиною, це не було прям якесь там дитяче ожиріння. Я просто була дитиною, яка не худа, а просто дитина. І прям з того часу я пам'ятаю, як хтось міг там, з маминих подруг там, взяти мене за щечку, дати такі малі щічки. я ж тепер в дорослому віці розумію, що це теж попливало не в негативному ключі. Хоча що... щічки. Щічки, нічого Це такого, важливо. Та, і тим більше в дитини. Це ж навпаки так. говорить про те, що дитина така мілашка, миле обличчя, щічок. Але в той час завжди такий негативний ключ мав mm -hmm. був у моїй голові. А з часом просто потім починалось дорослішання. У мене рано почалися критичні дні, рано появився целюліт, і воно все так потрошки накладалося. І з 10 років, як почалося, так завершилось десь, може, мабуть, недавно. Тому mm -hmm. в мене така довга історія. А Але... скажи, а батьки тобі про щось про це говорили? Не знаю, можливо, мама давала якісь коментарі. Воно ж мало звідкись взятися? Я не знаю 10 років. Скільки ти років? Двадцять 26, 26, Супер. Ну це ще ж немає там інтернету, не було десь. Чи вже був інтернет? Десь? Був інтернет, але, мабуть, тоді не інтернет так впливав, а впливало, я в той час ходила на танці. Я пам'ятаю, що я була, по-перше, висока, я постійно на другому ряді, всі худші, ніж я. Я ще й висока, і вона ще додає такої об'ємності. Мені я не так не така повна, як загалом просто об'ємний. Там мені треба костюм в два в рази більше, ніж тих дівчаток, які на першому ряді стоять. Від батьків не було якихось таких слів вже пізніше, трошки, коли вже мені було там 12-13 років. Але це більше не від батьків, а від моєї сестри, яка старша за мене, якраз на неї вже, наскільки я зараз розумію, впливала соцмережі, соціум, ці всякі модельні штуки, і вона на мене трошки їх скидала. Uh -huh. Маючи саме РХП, трошки і мені їх нав'язала, але в більшій мірі все рівно можна сказати, ну, це не дуже добре, що я все рівно перекладаю всю відповідальність на себе. Але в мене не було такого, що мене реально хейтили. Тому що в мене були однокласниці, які їх дійсно хейтили. І я не попала підростачу тільки через те, що я просто менша, просто не така висока і не така там не знаю, угу. менша за розміром. І я думала про те, що дуже сильно залежить умовно, в який клас ти попадаєш. Тому що, наприклад, інший паралельний клас там були всі малесенькі. Якби я попала в той клас, я би була якраз цією найвищою, найширшою дівчинкою, ага. над якою потенційно могли б знущатися. А в моєму класі в мене були інші дівчата. У нас в принципі, було багато високих дівчат, тому мені не діставалося. Я ти згадала таку фразу, я її пам'ятаю з дитинства, і я через це дуже мріяла завжди бути маленькою. Я скажу зараз кацапською, але ви бачите, що маленькі жінки, создані для любві, а великі для роботи. І от я це в школі десь почула. Ну чи воно якось так звучало? І от я завжди хотіла там, Я внутрішньо заздрила дівчаткам, які це ну знаєш не я не про худобу кажу, а про цей такий мініатюрність. Ну а мініатюрні дівчатки вони зазвичай такі худесенькі, знаєш, там у них ручки, худенькі, ще щось. Я просто звичайного розміру, і мене ця фраза завжди таки гірила, що М -м, маленькі дівчата для кохання, да а... добре, що я не чула її в школі. Так, бо це, це сильно травмувало. Я на фізкультурі була одна з перших, і мене це дуже дратувало, і я дуже хотіла кудись взяти. Я пам'ятаю, була дівчинка, яка типу, була вища за мене, і мене це дуже заспокоювало, а потім вона щось захворіла на місяць, і я оце перша, і, мен... і я така, бля, коли ти вже одужаєш. Це ж неможливо так жити. Ну, був, був цей хейт, я повністю тебе підтримую і розділяю. А, скажи, будь ласка, що впливало або, можливо, зараз впливає на прийняття свого тіла? Ну, впливало дуже багато речей, звичайно, що соціум загалом, uh -huh. тому що звикли, що там жінка має бути худенькою. От в 90-х нульових була мода на худеньких, тому всі зобов'язані бути худенькими. Зараз, що впливає, мені здається, зараз ми всі, особливо і ви, і я теж в своїх соцмережах, ми якраз впливаємо на те, як інші сприймають себе. І в великій мірі я розумію, що я це роблю не лише для інших, але й для себе. Тому що, коли ти це все проговориш, коли ти це все намагаєшся. Пояснити комусь, ти в першу чергу маєш зрозуміти, що, що ти говориш взагалі, і в першу чергу ти це все робиться для себе. І так само, якраз от реаліті, я робила, в першу чергу я робила його для себе, не для інших, а для інших це вже було таке корисне шоу. А ти сказала про те, що 60 років почалася ця вся історія. Розкажи трошки про дієти 60 років. Було? 60. мені теж ще 60. Як ти уживалася в цьому світі з дієтами? Між іншим мені дуже пощастило, тому що я ніколи не велась на оці всі штуки. Типу, у мене, наприклад, там тато міг сидіти на якійсь там гречані дієті. Типу, мов там їж гречку, курку і більше нічого не їж. І... Було... Ну, ну і... мій тату мав за його вогонь, мов там okay. 110 десять кілограмів. І він там в якийсь період схуд okay. до 90-85. Але він худ якимись отакими всякими різними методами. Єдина дієта, дійсно, дієта, яка в мене була, це не їсти після шостої. По суті, це інтуїтивне харчування. Воно mm -hmm. не сильно жорстке, бо я собі легко могла їсти все, що хочу, до шостої. Години. Після шостої не їм і не їм. В принципі, не пізно лягаю, тому це не було так супер-супер складно. Хоча я пам'ятаю, що десь мені було років 11 і кілька разів я пробувала собі заклеювати рот скотчем, це було більше по фану, але я розумію, що це насправді дуже страшно Бачите, якщо я собі зараз це уявляю, дитину просто 10 років, 11, заклеюю собі скотчем рот, типу, щоб не їсти зараз пізно. Пам'ятаєте ці таблички на холодильниках? Свинь, свиня там намальовані, да, да, або да, да, ці да. такі відкриваєш дверку холодильника, а воно хрюкає. У мене вдома такого ніколи. Серйозно, це ну, так, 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 ж така штука була дуже популярна. Це жахливо. Скажи, будь ласка, зараз всі говорять про оземпік, оземпік, я не знаю, як правильно наголос, але раніше були дуже популярні чаї для схуднення, mm -hmm. таблетки, якісь там препарати. Чи вдавалась ти до такої історії? Що ти mm -hmm. думаєш? Ну от єдине було, що в мене ці чаї. Але вони були не для схуднення, тому що вони ж допомагають м м вийти всьому, що в тобі є. Тому це вживалось більше для таких типу сигінна історія, так? Я правильно? Це чорнісне і проносне, так. Окей, це ж нічого не засвоюється в організмі. Я правильно розумію? Ну, це на постійної основі, якщо вживати так. У мене були поодиночні випадки, але, звичайно, на цьому чаї прямо написано для схуднення. Але мені мама давала, коли знала, що у мене є проблеми, бо в мене дитинстві були сильні проблеми з всякими запорами. Я навіть один раз чуть не померла. Це буде ексклю... Ні, що я тут розказувала. <клес> не. не знаю, я чуть не умерла, від того, що я накакала два тижні. І чуть не вмерла? Прямо тебе визначити. У мене була інтоксикація і 40 градусів температури тіла. Uh -huh. Я їхала з Франції з школи, ми поїхали в Францію, а я не кахала два тижні. І після цього просто у мене температура піднялася близько 40. Мені автобусі було дуже погано. Потім я приїхала додому, сіла на улюблений унітазик і все стало добре. Але не робіть, так, будь ласка, якщо що, просто треба реально звернутися, якщо ви раптом дитини, треба звернутися до старшої і сказати, у мене така ситуація, не можу ходити в туалет. Тут для мене некомфортно, всяке буває. І просто тобі дадуть таблетку, яка тебе допоможе це зробити, бо це реально не жарти. Типу я їла ці два тижні. Це не було що я голодала. І я реально, якщо б ще було кілька uh -huh. днів, ця температура непонятні свідки, поки би вони почали дізнаватися, що це таке, ну реально могло б закінчитись дуже дуже галімо. Тому я би попала в відео «10 самих тупих смертей, вмерла від гівна. Це дуже смішно. Я була б відома, може би було більше підписників, ніж. Зараз. <рес> <рес> а може? А підписники наші тобі пої... ну, вже помічні? Ну, вже по... для сім'ї, ну, знаєш. Я б на спадок. <рес> так, чуєш, Ір, повернемося до о, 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 всяких допоміжних історій. Коли з'явилася тема про зімпіку, я о, на долю секунди подумала, ну ще не, не до шанс. <рес> я така, о, ну, а раптом ну, я впевнена, що людство з часом часом прийде до того, що створить ліки для схуднення, тому що це якби глобальна проблема. Фастфуд, ожиріння, схуднення, воно якби от все круговоротом. Чи коли з'явився озимпік? Що ти про це подумала? Чесно, я не задумувала, що мені він знадобиться. По-перше, якось воно з'явилось в моєму житті не так зразу хайпово. Uh -huh. Вони спочатку приховували дуже довго спочатку. Всі зірки схудли раптово, і всі такі: Вау, ви такі змотивовані, у вас щось відбулося в житті. реально там всі кардесіяни <плес> такі стали сухенькі, такі в них красиві м'язи, то сьо. І потім, через кілька місяців, почали говорити якраз про якийсь препарат, який вони приймають. І спочатку не було зрозуміло, Зрозуміло, що це за назва. І потім якось почала ця інформація все випливати. Ну, в будь-якому випадку таблетки, які створені для когось конкретного, вони створені конкретно для цієї людини. І зловживати е, тими самими таблетками, які створені не для тебе, бо в тебе немає діабету, це не окей. І чи хотіла б я приймати, не хотіла б, але я та людина, взагалі, я набрала за три роки десь трошки менше 30 кілограмів. Це досить -таки велика вага, додаткова. І... Я більше року ходила в зал, я дуже багато працювала в залі. Це не було прям для схуднення, це було більше для підтримки фізичного а, свого здоров'я, і мені прям було в кайф. Спочатку мені було дивно, потім я прям ходила в зал, мені було супер там весело, я прям дуже сильно кайфувала. І а, насправді, спочатку, це супер-супер кайфово, а потім, коли ти задумаєш, так, я нормально харчуюсь, я хожу в зал, я угу. ну, чесно, їбашу там. Чому моя вага стоїть угу. а, або й навпаки набирається? Це дуже дивно. Ну, виявив, що в мене проблеми з одним гормоном, але я просто на секундочку подумала, що є люди, в яких проблеми з гормонами, і які протягом не так само, як я, там, умовно, трьох років, а десяти, двадцяти років не можуть схуднути. Вони так само класно харчуються, в них є дефіцит калорій. Вони тренуються в залі, вони угу. там прям з себе всі соки вже мають, але це реально факт, що є люди, які не можуть скинути навіть такими класичними методами. Я місяць була на дефіциті калорій, мені вже реально стало в якийсь момент цікаво. Типу, блін, в чому справа? Ну як це можливо взагалі? Я прям сиділа на дефіциті калорій, суто з такої цікавості. От на що, що мій організм? Як він взагалі буде справлятися? Я це я не спрацювала за, за цілий місяць, я скинула півтора кілограми. І це малесенький відсоток від моєї ваги. Тому що моя вага тоді була десь 85 кілограмів. Ну це малесенький відсоток. І я просто в якийсь момент така думаю: по-перше, нема з чим боротися, тому що мені окей, я сприйняла це все, що моє тіло тепер в такій новій формі, просто треба більше дивитись себе і звикати до цього. Це раптово? Це не було раптово, якось так вийшло воно по кілограмчику в місяць. Uh -huh. Дуже дуже полегенько, але через те, що почалася війна, якось взагалі не дивилась на себе в дзеркало, не одягалась цікаво. І я просто себе майже не бачила в дзеркало. А потім я почала дивитись, і я така: ой, а щось не то? Якісь і руки не такі, і угу. то не таке. А що це таке? А потім е, я поспілкувалася з терапевткою і зрозуміла, що я просто. Не бачила себе в такій вазі, і для мене незвично. Це не так, якась нелюбов до себе, не прийняття себе, бо в мене немає якоїсь ненависті до себе. Але це просто було незвично для мене бачити себе в такій вазі, тому що все інше життя я була до 60 кілограмів. А тут раптово почало так по чуть чуть чуть-чуть, ну а воно все рівно ж видно. Тим більше, коли ти постійно в одній вазі, я постійно без грудей, а тут груди появились, боже, що з ними робити? Як їх стилізувати? Треба вже лівчик носити. Що це взагалі? Це для мене залі це було щось таке особливе, тому що реально все життя буде без грудей, а потім. Скажи, будь ласка, а ти пофіксила питання з цим гормоном? І... Це такий дуже дивний гормон, тому що коли в тебе підвищений лептин, то. Я ти... я, це в мене просто зараз така історія, і він у мене підвищений. підвищений. Угу. У мене підвищений в 10 разів. Угу. І ем, там просто такий прикол, що коли в тебе підвищений лептин, ти не можеш схуднути. А щоб тобі схуднути, тобі треба понизити лептин. І це просто такий кругоброд, який ти. Я... А по... як понизити лептин? Ну, oh, okay. окей, ти не лікар. в лікар, і харчування. Але ти все. ж розказуєш, що в твоєму випадку це тобі не допомогло. Так, от ти Просто намагаюся для себе складно. зрозуміти. Я і думаю, скласти. що треба. Я була в трьох ендокринологів, мені все говорили те саме, безрезультативно, і поки що я просто не здавала цей лептин. Я просто подумала: якщо воно так, то я поживу в цьому тілі, і, можливо, це моє нове тіло. Я сприймаю це як. Належне, я зараз така. Я е, дуже легко відмовляюсь від всіх своїх старих речей. На мене щось стає раптом за мале, Хоча останній рік я вже не, не набираю по в місяць, як угу. раніше. Я дуже швидко позбавила всіх маленьких речей. Вони мене не то, що тригерили, я така. Чому в мене має стояти ці джинси, які я не влажу? Так, так, так. Нафіга вони мені? Я собі взяла і купила просто весь гардероб новий. І хочеться ще трошки поговорити про супермодель по-українськи. Угу. Про твій досвід там і про е, досвід не, не загалом всього шоу, а саме ставлення до свого тіла під час е, проєкту і про те, чи вплинуло це на тебе і на прийняття там, е, себе в, в якихось розмірах і так далі. Це взагалі так було давно, що якщо чесно, мені прям так складно піднімати ці архіви, бо такі якісь складні моменти в моєму житті мій мозок намагається якось так трошечки щось е, підстерти. Але я точно пам'ятаю, е, наскільки оце попадання в шоу Топ Модель для мене було якимось таким особливим, бо я максимально була невпевнена в собі і я максимально не вірила в себе. Я приїхала спершу на перший кастинг, і я так сильно сподобалась цій журналістці, і вона мені каже, я, я просто в кадрі сказала, що якщо я не схудну, я не, не прийду, навіть якщо я пройду. Бо там умовно в мене було там, 100 сантиметрів бедра. Ну, я розумію, що це не модельні вже параметри. І я їй прямо сказала в кадрі, що я не прийду на наступний етап, якщо я не схудну. І вже поза кадром мені сказала, щоб ти мені худла. І я зрозуміла, так, походу, мене беруть, треба щось робити. І за місяць я скинула 8 кілограмів. Ну, це дуже багато, бо я скинула до 54, відповідно, там, в мене першочергово, не було висока вага, тому що, в принципі, висока, в мене метр 75 зросту. І мені здавалось, що я все роблю максимально правильно. Я така от здорове харчування, зал, все так ніби правильно. Але я це все записувала в щоденник, недавно його знайшла, і це просто жахливо. Типу, в мене там якісь два авокадо-тоста на рисовому цьому хлібці і борщ. Це нормально за день з'їсти? Це не, не, не сніданок, не обід, це просто людина їла за день. І при цьому три рази е, тренування в залі. Ну, я була така молода, мені так все, все подобалося. Але теж я чула, що Юля говорила про цю свою е, знайому, яка нюхала фантики. І я згадала, що в мене було таке, що я нюхала хліб. Я не їла хліб і я нюхала хліб в цей період, коли готувалася до шоу. І в той час я ще займалася портретами з шоколаду, і постійно був розтоплений шоколад. Та можна макнути пальчик, там там миска лишилася це шоколадом. Ні, ні разу, ні кусочка за місяць взагалі. Ні грам ніякого шоколаду, хліба, нічого такого. Це суто було це здорове харчування, яке насправді зовсім не є здоровим. І я ще хотіла розказати, як загалом е ставлення до дівчат у цьому шоу. Я на той момент була в класних параметрах, і до мене не було ніяких питань. Тому мене ні за що не шеймили, за що я їм вдячна, тому що це теж могло сильно мене травмувати. Але Ти д... сама себе за авокадо тост на <ріх> хлібці, тому якби... Це так. Але я точно пам'ятаю, як, наприклад, Привозили обіди, і це були просто якісь, не знаю, що це був за заклад, але ти просто вибирав собі меню на цілий день. Я пам'ятаю, як я шукала там якусь парову котлету, ще щось, а там нічого не було, там все смажене. Я з цього якраз от знімала оцей кляр yeah. з цього м'яса, робила максимально от щось корисне з того, що нам привозили. І я так дивувалася, ну як ці всі люди так можуть їсти? Дивлюсь, там Алла собі дістає цукерочку, їсть. І Я така, як це взагалі можливо? Як це можуть люди їсти? І бути худими, я просто цього не розуміла. І після того, як е, шоу вийшло, мене кликали е, модельне агентство, я тоді чуть-чуть набрала. Я така, та-та, я схудну і прийду до вас на снепи. З того всього, я теж це знову ж таки це такий інсайт. У мене просто останнім часом дуже багато інсайтів, бо я почала займатися з психологами, і в мене зараз антисоціальне життя без людей, без соцмереж, тому багато інсайтів. І я пам'ятаю, як в той момент я подумала про те, що а нашо мені бути моделлю загалом, якщо мені, по-перше, треба як тренуватись, їсти не те, що я хочу. Постійно слідкувати за своєю шкірою, бо в мене є різні схильності, там довго висипання в мене не постакне, а пігментні плями на плечах, через які я дуже сильно комплексувала. Я просто така. А нащо мені загалом ну, йти до цього ідеалу? Якщо мені це дуже важко, якщо є люди, які от їх створили такими. Вони народились, просто вони да. народились, вони для цього нічого не роблять. Їм кайфово, і це реально їхня стихія. Чи готова я так сильно себе мучити заради того? Wow. Щоб бути моделлю, хоча насправді це не є якоюсь моєю ну, якоюсь такою великою мрією. Якби це ще було мрією, то окей, тут би могло говорити про те, що там я йду до своєї цілі, це таке, таке. А це просто таке: ну ніби хочу, а ніби й не хочу. І навіщо мені це робити, якщо є реально люди, які для цього народжені, яким кайфово в цьому, і вони реально живуть в цьому. Uh -huh. Вони живуть в цьому тілі, в цьому харчуванні, і їм супер. І вони вже підходять, їх можна викликати після обіду, і вони будуть класно виглядати в кадрі. І я, знову ж таки, це теж такий, мабуть, вибір себе в першу чергу і свого якогось такого здорового ментального здоров'я. Тому дуже що це в, в першу чергу впливає на ментальне здоров'я, хоча на фізичне теж дуже сильно, але коли ти постійно собі щось забороняєш, зараз обмежуєш ти... так, життя в обмеженнях. це... Це жахливо. — Нервова система виснажується. Розкажеш нам, які комплекси з приводу твоєї фігури, з якими ти стикалася, можливо, ти до сих пір з ними живеш і працюєш над цим? У мене загалом в житті було в підлітковому віці було стільки комплексів, а я на такому своєму початку долання РХП почала розуміти, наскільки в мене цього всього було багато. І в мене є навіть відео, насправді воно дуже сумне, в якому я просто співаю пісеньку і називаю всі свої комплекси, які в мене були в житті. І я там не назвала, ой, зараз буду плакати. Там просто були всі частини тіла. Дуже, мені дуже шкода, що ти з цим стикнулася. Мені просто так шкода цю дівчинку, яка переживала це все, вона переживала це. Не знаю, волосся на руках за ніс, за губи, не такі коліна, не такі литки, не такі пальці. І це так сумно, що реально дівчатка переживає це, особливо в підкому віці. Угу. І щоб їм не говорили батьки, які б красиві. Це так часто буває, коли вони не вслуховуються в ці слова і не сприймаються всерйоз. І це дуже сумно, дуже би хотілося, щоб реально кожна розуміла, що навіть якщо вам здається, що у вас щось не ідеальне, не знаю, якийсь один палець кривий, чи ще щось. По-перше, яка нафік різниця? По-друге, угу. це може бути якоюсь вашою особливістю. І ми всі різні, ми не можемо бути всі якісь ідеальні, які нам намалювали соцмережі, галянці, покази. Та в Ідеальності просто не існує, так. це теж важливо, тому що за логікою речей ідеальними мала би бути та частина суспільства, якої більшість. Ну, тобто, логічно ж воно виглядає правильно, якось. Ну, в моєму так стогляді така. ну... А я навпаки ексклюзив. А, ну або ну како, загалом, і ми просто бачимо таку велику різну кількість різних тіл, різних облич. І в мене була розмова недавно з знайомою, вона мені ще скажу, ми обговорювали обличчя, за ніс говорили, і вона сказала, що є якийсь стандарт, типу якесь золоте січення а, носа, щось ще ти таке. Ти ідеально по цьому. З новим носом. Я така, ідеальна для кого? Ну, типу, для математики. Е Ну, але камон, я розумію, що будинок має бути математично ідеальним, бо він впаде, якщо він математично не буде ідеальним. Навіщо я маю бути математично ідеальною, якщо це не враховує мої. Ну, типу, це не для мене не практично. Ну мені все рівно, я нормально хожу, нормально дихаю, нормально, нормально дивлюся. Ну, тобто, тут немає в силу вступати математика. Це, це, це вже просто вибагливість. Знаєш, якась я пам'ятаю, що в школі я завжди думала. Коротше, так от її е, був Мерлін Менсон. Всі знають оцю плітку про те, що він видалив собі ребра. Я десь це почула. Це перша була така зацепка. Потім була історія про те, що деякі моделі видаляють собі ребра, щоб в них були типу ході. Талія, щоб була вузька. У мене звичайна, абсолютно Талія, вона не вузька, не широка, просто звичайна собі талія. І мені в дитинстві здавалося точніше, в підлітковому віці я думала про те, що коли я стану дорослою, я видалю собі два ребра для того, аби в мене була дуже тонка Талія, щоб компенсувати широкі бедра. І я типу, буду тоді е, красунечкою. Ну, е, я дуже собі вдячна, що воно пройшло, типу, коли я подорослішала. Але, от, будучи в 7-8 класі, я прям думала. Про те, що мені треба видалити ребра. І так, да, це жахливо. Це жахливо. Мені дуже намагаються нав'язати комплекс е, великих вух <гум> Всі, <гум> зі всіх сторін. В коментарях в Тіктоці інколи під Ютубом. Е, я така, ну просто не, ну, не, це сізіфова праця, я їх приймаю, у вас нічого не вийде. <гум> Навіть не намагаєтесь. <гум> Хоча колись е, років. П'ять-шість тому дізель знімали рекламу в Києві, і мене запросили на кастинг, і Вони там шукали, типу, з нестандартної зовнішністю моделей, там, типу, з брекетами, з бухами великими, там, типу, очі великі. І я приїхала на цей кастинг, і Вони сказали, що не достатньо великі вуха. Я така, блін. Думала, пригодяться думала, і тут не пригодилися. <риводилися> Але я не перестала їх приймати. у тебе прекрасні вуха. Я ніколи не помічала, що з твоїм бухам щось не що вони Але. навіть три чаші ніколи не бачила. От який там нейл вуха. буде. Але я, в мене одне трошки більше, ніж інше. І я думала, те, думала про те, що мені треба, типу, знаєш, його пришити. пришити да. А потім знову ж таки виросла. Реально, підлітковий вік. Це Але най... в школі я трохи соромилася. Знаєте, що я робила? Брала отак волосся. І ви так зав'язували резинку, бо типу, ходила думка, чутка, що якщо так робити, то вони вляжуться. А то ж є такі батьки, які своїм діткам одягають таку пов'язочку теж, тому що в дитинці теж. Поки вона типу, формується, це жахливо. Типу пов'язка типу, для краси, там з бантиком може бути, але воно для цього одягається. Але ж воно може вирости і бути дуже гарними ушками, не такими, як у всіх або. Воно рівно не поміняється пов'язочка. Так. Скажи, а ти справилася з, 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 з своєю самокритикиною? Я думаю, що так. Я не впевнена, що на 100%, тому uh -huh. що, ну, по-перше, ми жінки, в нас гормони. У мене буває там раз на чотири місяці обов'язково день, коли я така, блять, ти просто що це таке? Uh -huh. Це один день на така, боже, ну щось на голову, прекрасна жінка. А що це було? Тому я просто перестала вже сприймати цей день, я тепер така, ну, є в мене такий день. Ну, не ми дивись, його сприймемо ну, серйозно. Дивись, не дивись у дзеркало, страшна біда. Сьогодні ти така, а завтра ти зовсім інша. При тому, що на оточення взагалі не помічає цих змін. Я там можу казати подругам, така, ну я зараз просто надутий шарик, я вже хочу, щоб почались місячні і цей шарик так пімс, як голкою, він здувається. Типу, ніхто цього не бачить. Це все отут. Вот Ну, Або, відчуття. або внутрішні відчуття. відчуття. Ти з ними нічого не зробиш, поки вони не прийдуть на жаль. <смі> Ніхто не може тобі про це нічого сказати, щоб все помінялося. Ще я часто думаю про те, що наскільки оця ідеальність вона ж формована, це ж реально модно. От там, зараз модно мати щось унікальне. там Гіперболізовані очі там, чи так. вуха. І Я часто е, отримую в директ просто картинка. Якась от картина намальована там якомусь там століть. Боже, я думала це ти. У мене дійсно обличчя таке супер-супер класичне, і дійсно на, на деяких картинах можна може дати, що це реально я на цій картині. І я собі думаю про те, що я якби я народилася в період ренесансу, я реально була би просто на кожній картині класичне обличчя, Ікона. біла шкіра, такі в мене форми зараз гарні. І я розумію, що це проблема не в мені, проблема в часі, коли я народилася. Так, тоді би я була на кожній картині, але зато я блогер і заробляю вдома. ну Треба знаходити всі плюси. Ну, як ти прекрасно виглядаєш, <гад> насправді я не знаю. Е, ну, і, Я в е, момент, коли зрозуміла, що толерантність до інших це ключ до, до любові до себе, почала помічати красу людей. Дуже дякую тобі. Клас. Е, дуже важлива тема, яку я теж хочу зачепити, про ми просто релевантний досвід у нас жіночий, е, але е, хочеться поговорити теж про чоловіків. Мені завжди здавалося, що появляються з приводу повноти худоби тільки е, жінки, ну типу, це, це такий знаєш, втерина статева ознака. Напаяться з приводу того, що товста. Е, це був жак, так що… Е, і, і недавно, ну я не те, щоб не знала, що деякі чоловіки теж переживають з приводу своєї фігури, але недавно в мене був діалог. З дуже красивим чоловіком. Ну прям красивим, поняла? І фігура це не Юра? Не дивиться і це не я Юра? Я вже почала переживати. <реш> Дивіться, Я хочу сказати про його попайку, а не про те, що Юра прекрасний, і... але все одно ми, до речі, з Юрою ми іноді обговорюємо. Він такий блін, я би хотів поправитись, тому що Юра дуже високий, дуже худий, і, і ну він такий, але він не може поправитися. Ми ходили на... він робив чекап, і йому сказали, що для того, аби його організм постійно просто перебував в... не в дефіцит, не в дефіциті калорій, ми треба чотири тисячі в. День. А ти ну, така, типу, я тебе не прогодую. Ну, типу, він два метри з ростом, очевидно, це все типу, через цілобудову, але ну, для того, аби йому поправитися, йому просто треба йому, ну, дуже багато їсти. І Скільки, скільки йому він не хоче їсти. Ну, Загалом, ми не про це. Я мала розмову з реально гарним чоловіком, з красивою фігурою. абсолютно, ну, тобто. І от ми щось заговорили там, за прийняття себе, за тіло. І він такий: раніше я був такий класний. Зараз, те, що зараз, це взагалі. Він якось так ще зараз не ок, він якось дуже грубо про це сказав. І я дивлюся і думаю, це, це папайка. Це папайка. Я кажу, ти серйозно? І Я просто в цей момент усвідомила, що не тільки ми паяємося mm -hmm. з цього приводу, і що не тільки, не тільки жінкам потрібно робити компліменти із приводу фігури і всього іншого. Але коли я зустрічаюся зі своєю подружкою, наприклад, і я важу там наприклад. З якою це ти подружкою зустрічаєшся? Ну, не з тобою, бо ти постійно зайнята. <смі> І коли я, наприклад, зустрічаюся зі своєю подружкою, а вона, ну я там важу, наприклад, 80, а вона важить 100. І я їй кажу: блін, мені треба реально схуднути». І вона на мене дивиться, як ти дивилася на цього хлопця. Зрозуміло? Тобто, для кожної людини, яка має лишню вагу чи не має лишню вагу, буде завжди той, хто важчий. Хто, там, хто більший, хто менш впевненіший. Тут нього... не порівнювати це. Кажу. І для нього ти будеш завжди худішим. І, і те і все. І, і... Коротше, я до того, що треба відчувати себе завжди класним і пам'ятати, що для когось ти вже та точка Б, до якої він стремиться. Так, да, це правда. Сергій завжди каже, тільки би пузи не було. О, е, до речі, дуже важливо мені. Я хочу озвучити mm. це. Пусить у чоловіків, мені так подобається. Я це прям це прям бав. Я не блін юр пробач, ти худий, але я люблю твоє тіло найбільше за все в своєму житті. Вообще. але просто пузіку у чоловіків це дуже сексі. Дуже. Ну, може це буде. сказала Катя. А ми ще не поговорили, що нас робить вразливими. Можливо, що змушує нас сумніватися? Ну, наприклад, я від себе можу сказати: хоча я кажу, що мені там пофіг на думку інших, і я взагалі там така вся незалежна і свідома, і пропрацювала цю всю тему. Але ви знаєте, кожного разу, коли прилітає якийсь коментар. І навіть я не знаю цю людину, і в неї закрита сторінка. Я все одно його приймаю близько до серця. Бо вона там пише мені якісь образливі слова, типу, що я там жирна чи некрасива, чи як там чоловік на мене мій дивиться, як він мене сприймає, а що він думає про те, що я так позорюсь, там і зру, і там щось кидається відео для хайпу. Як би я не казала, що та мені однаково, я все одно кожен раз проживаю це, і мені кожен раз, тип, мені якось боляче за те, що люди вони думають, що вони можуть змусити тебе сумніватися в своїй красі. Дуже багато працюю над тим, щоб менш м'яко реагувати на коментарів в соцмережах, багато аналізую, і думаю, чому люди так роблять. Але ну, тим не менше це все одно зачіпає. І я нещодавно пару днів тому їду така, їду по красивому Нью-Йорку. У мене все більш-менш нормально, незважаючи на те, що здоров'я треба пофіксити. Їду. Заробила сама гроші на цей Нью-Йорк, влаштувала собі таку подорож мрії, давно планувала. І що зайшла в Ютуб? я думав: Сергія, я вийшов в сольник, зайду, почитаю коменти. І там всі коменти прекрасні, і один комент: Ти супер, а твоя дівчина не супер! І я така блять. Це ж, ну це, це взагалі як стосується е, матеріалу, який тут. Чому ви собі дозволяєте таке писати? І я так на, ну, на хвилин 5 надовше я собі не дозволила. Я так розстроїлася, а потім е, повернула себе типу, в нормальний стан за допомогою того, таке, та все нормально. Це просто якась людина в інтернеті, типу, ну, е, е, зупинилася. Ти ти і, і, це, і це так блін, завжди тебе просто такого такого ляпаса тобі да. віртуального дає, ти такий, за що, чому? Я, я, думаю, чому? Ще... я цього не роблю ніколи. Я... Да, тому, що в мене часу немає. І я Тільки через те, звільниться. Я, я пропоную бути... реально на вихідних як... влаштовуємо посиділку з текілою і сідаємо, пишемо коменти всім. Оцінка зовнішності, це те, про що ми говорили Ті, нещодавно. Ти не любиш, ну типу, докопуєшся до себе і транслюєш це на інший світ. Ну я просто слабо уявляю, як я в цьому в якому дзені я зараз перебуваю, хочу сказати тобі якийсь ну, коментар. Щоб тебе зачепити, ну прям не можу уявити цього. Тому це ж відчуття просто від неспромож. Ну таке коротше, от я знаєш, як до цього ставлюсь. Мені легше від цього просто. Може тобі теж полегше. Мені шкода людей цих. Мені хочеться сказати, я хочу тобі Мені допомогти. Теж. Давай, я не знаю. Пробачу, пробачу, я тебе тригернула. Ну я не кажу це, я просто там думаю про це. Мені дуже шкода, що тебе тригернув там мій зовнішній вигляд. Друзі, ми вам дуже вдячні, що ви подивилися цей випуск до кінця. Будь ласка, підпишіться на наш канал, напишіть коментар, розкажіть про свою історію, прийняття свого тіла чи не прийняття свого тіла. Спробуйте обійтися без хейту. Як бачите, ми живі люди, ми теж на нього реагуємо, досить, досить вразливо. І я вас хочу попросити не критикувати навіть в своїй голові інших людей, тому що це потім призводить до критики внутрішньої. Або ж навпаки, ну коротше, не критикуйте. Взагалі. Все буде класно. Дівчата, вам дуже дякую за цей досвід і за можливість висловити свою думку. Я сподіваюся, що можливо, якщо хоч одна дівчина після мого монологу, моєї промови, подивиться на себе по-іншому, то це все було недарма. Дуже вам дякую за ваш свідомий і толерантний, класний, такий необхідний на нашому ринку продукт. Дякую. І пам'ятайте, що ви красиві, коли ви здорові і енергійні, в першу чергу.